за 4 роки з 14-го року, а то завдяки загальнонаціональної солідарності українців, мужності, патріотизму всього українського народу, зробила і виконала поставлені завдання. З сьогоднішнього дня, 30 квітня 2018 року, антитерористична операція широкомасштабна на території Донецької і Луганської областей завершується. Ми зараз розпочинаємо військову операцію під керівництвом Збройних сил України для забезпечення захисту територіальної цілісності, суверенітету і незалежності нашої держави. Можете задати мені питання, а коли закінчиться протистояння агресії? Я вам дам абсолютно чітку відповідь. А то закінчилося. Протистояння агресії, відсіч російським агресору завершиться тоді, коли буде звільнений останній клаптик української землі. Причому як на території Донецької і Луганської областей, так і на території окупованого Криму. І це принципова наша позиція.